трагічні пожежі, ДТП з маршруткою та численні грабежі. Те, що ви не побачите у новинах, покаже хроніка подій. Мене звати Валерій Калайтан. Вітаю. Дивіться сьогодні у випуску. Пекельна ніч. Вогонь забрав людські життя там, де їх рятують. Подробиці пожежі в Запорізькій обласній інфекційній лікарні. Протаранив бетонний стовп, а після втік. Гороводій маршрутки в Запоріжжі наробив лиха. Травмовано 14 пасажирів. Чи всі вижили? Я вам ще раз повторюю, маршрутку влізом і стовп. Чи всі приватні пансіонати працюють без порушень правил пожежної безпеки? Чим грішать власники та що побачили ДСНСники під час перевірки? Станом на 3 лютого 2021 року співробітниками вже проведено 3 перевірки. Та ще тривають 10 перевірок відповідних суб'єктів. Нічого святого, або коли старовинні ікони стають способом наживи. Серед особистих речей перевізника було вилучено пакети, в якому саме знаходились 5 старовинних ікон, датованих 19 століттям. Докладніше про це не тільки далі в програмі. Трагедія спіткала Запоріжжя в ніч на 4 лютого. В обласній інфекційній лікарні сталася пожежа. За попередніми даними, зайнялося обладнання в боксі реанімації. За словами спеціалістів, лікарня працювала з порушенням вимог пожежної безпеки. В результаті пожежі загинули 4 людей, ще 8 постраждали. Загоряння сталося майже опівночі на першому поверсі обласної інфекційної лікарні у реанімаційній палаті. На місце одразу виїхали рятувальники, правоохоронці, голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Була створена обласна комісія, яка займається встановленням причин пожежі. За попередню інформацію, причина пожежі – загорання медичного обладнання, яке сталося на першому поверсі по 5-поверхового медицинського корпусу. Під час інтубування, коли ставили апарат штучної вентиляції легенів, от відбулася ця подія, що саме спричинило її, встановлює слід. У вогняному полоні опинились 12 людей. Над їх порятунком працювали більше 60 працівників ДСНС. Ліквідація надзвичайної події відбулася одночасно у двох напрямках. Це порятунок людей та гасіння пожежі на площі 20 метрів квадратних. Під час пошуково-рятувальних робіт було виявлено тіла 4 людей, з яких один медичний працівник. З осередку небезпеки було врятовано 8 осіб, яких транспортували в інші лікарні. В 00 годин 19 хвилин 4 лютого пожежа була ліквідована. Пліч-о-пліч з бійцями ДСНС рятували людей медпрацівники обласної інфекційної лікарні. Один із співробітників лікар-приймального відділення дійсно проявив мужність і героїзм своїми діями. Він більше всіх якби приблизив варіант тим, що люди залишились живі. Слідство встановлює попередні причини якби цієї пожежі, але я підтверджую те, що якби сказав і представник МЧС, те, що було загоряння медичного обладнання. У пожежі, на жаль, загинули 4 людей – 3 пацієнтів та 1 лікар. Жінкам було 91, 76 та 64 роки. Лікарю-анестезіологу лише 26. Пацієнти перебували під апаратами ШВЛ. Попередня причина трагедії – отруєння чадним газом. На момент інциденту в медичному закладі перебувало 29 хворих, в тому числі 10 у реанімації, де саме сталася ця ситуація. Постраждалих та хворих на COVID-19, які проходили лікування в інфекційній лікарні, направили до запорізьких міських медзакладів. Зокрема, у другій лікарні наразі перебувають 2 людей – жінки 54 та 60 років. Обидві мають супутні хвороби, крім COVID-19. Вони при тямі, але від пережитого їм погіршало. Состояння больних на настоящий момент тяжеле, обусловлено тяжелим течением ковід-пневмонії і обусловлена острою дихательною недостатністю. Больні знаходяться в стресовому стані. Проводиться на настоящий момент терапія. В случае необхідності больним буде оказана підтримка і консультативна допомога психотерапевтів. Посадовці кажуть, у приміщенні реанімації, де й сталося займання, не було протипожежної сигналізації. Утім, наскільки цей факт вплинув на перебіг подальших подій, встановлюють слідчі. Не було. Саме в цьому приміщенні не було.
Але ми вже попередньо розбирали цю ситуацію, чи вплинуло, чи це не вплинуло на результат, тому що був вибух. І чи була б сигналізація, чи не була, наскільки це вплинуло. Але все одно є вимога закону, вона має виконуватися, і сигналізація мають бути обладнані, скажімо так, всі заклади. Відомо, що минулого року в лікарні проходила перевірка протипожежної безпеки. Основні недоліки були зазначені у приписі, кажуть представники ДСНС. Приписи і акти дані директора цього закладу. Вогнегасники були, вони використовувались. От, ну, а інші недоліки, які були, ну, все вказане в приписі до виконання. Ну, це все, що я можу сказати. В приміщенні в цьому сигналізації протипожежної не було. В приписі було вказано. Тобто не встигли, мабуть, встановити. Це є порушення, без сумніву. Але ми ж десятиліття нічого не робили з цього питання. А тепер у нас іде розплата. Як іде розплата, що у нас не оновлюються основні фонди, фактично. Вони подавали листи, і у нас десятки цих звернень на обласну раду, обласну адміністрацію. У нас є колективна відповідальність, винні конкретні люди, а відповідальні ми всі. Щоб ми розуміли це все, да? І обласна адміністрація, і лікарня безпосередньо, і представницький орган влади, ну і органи контролюючі, які це мають забезпечити. Наразі вже створена гаряча лінія з питань наслідків надзвичайної ситуації. Комісія також постановила виділити фінансову допомогу родинам постраждалих та загиблих у пожежі. Я вношу пропозицію 50 тисяч гривень попередньо, перший крок кожній родині виділити з резервного фонду. Ми маємо пропустити це рішення через комісію. Нема заперечень? Немає. За фактом пожежі наразі відкрито кримінальне провадження. За даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. За словами голови Запорізької облдержадміністрації, ситуація у лікарні знаходиться під контролем. Колектив телеканалу ТВ5 висловлює співчуття сім'ям загиблих у пожежі. На в'їзді в село Оленівка палало авто. Моторний відсік Таврії зайнявся просто під час руху. Вогонь розповсюдився на всю площу авто. Рятувальники оперативно локалізували загоряння. Ще 5 хвилин знадобилось, щоб повністю ліквідувати. Причини пожежі встановлюють слідчі. Співробітники Державної фіскальної служби та Бердянського прикордонного загону викрили діяльність підпільного цеху з виготовлення тютюнових виробів. І масштаби виробництва вражають. Зловмисники виготовляли суміші для кальянів. Правоохоронці встановили, що горе-підприємці використовували в своїй діяльності ароматизатори з фруктовими смаками та тютюнову сировину невідомого походження. Незаконно виготовлена продукція в подальшому реалізовувалася через мобільні додатки та торгівельні кіоски на території Запоріжжя. І продаж здійснювався без жодних документів, що підтверджували б якість та безпечність підакцизних товарів. Під час оглядів правоохоронці виявили різноманітні тютюнові суміші для кальянів з загальною вагою понад 2,5 тонни. Загальна вартість вилученого близько 15 мільйонів гривень. Наразі триває слідство. Серйозна ДТП в Запоріжжі. 1 лютого о пів на 8 вечора в Дніпровському районі водій маршрутного мікроавтобусу влетів у бетонну електроопору. 14 людей травмувалось, а керманич втік. Чи знайшли його? Як стан постраждалих описують лікарі та що може загрожувати винуватцю ДТП? Дивіться в сюжеті. На цих кадрах, власне, сам момент автотрощі. Маршрутка забита людьми та ранить бетонну електроопору. Від передньої частини мікроавтобуса після такого удару місиво залізяча. Аварія сталася о 19:27. Вже за лічені хвилини після зіткнення до маршрутки підбігають люди. На цих кадрах видно, як із салону мікроавтобусу один за одним виходять пасажири. Я вам ще раз повторюю, маршрутка. Кричала жінка: "Ай, боляче, допоможіть, там, мені больно, не давіть на мене, там, скорую скорее, швидше, я вмираю". Ну, короче, жах був. Купа дівчат молодих було, всі окровавлені носи. Обличчя так всі в крові. На момент ДТП у салоні мікроавтобусу перебувало зо 20 пасажирів. Поліції кажуть, постраждало 14 людей. Офіційна версія – водій не впорався з керуванням.
Під час руху на проїзній частині вулиці Бородинській у місті Запоріжжя виїхав за межі проїзної частини та скоїв наїзд на електроопору. Внаслідок аварії 14 пасажирів автобусу з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості госпіталізували до міської лікарні. Після надання медичної допомоги 13 з них відпущені додому. У міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги ці дані дещо інші. Всього по даним скорої допомоги там було постраждалих 13, к нам доставлено 5 чоловік. На щастя, важких травм ніхто із пасажирів не отримав. Переважно у них діагностували забої. Тяжких не було сьогодні. Перелому в основному там, ну, перелом костей носа, так, максимум. Таких вмішательств, які рани, із хірургічних вмішательств тільки первинна хірургічна обробка ран голови, лиця. Наробивши лиха та, вочевидь, усвідомивши масштаб ДТП, Керманич вирішує накивати п'ятами. Водій з місця аварії втік. Наразі вживаються заходи щодо встановлення його місцезнаходження. Згідно коментаря, який мені дала дівчина, яка була теж травмована, вона губи були розбиті, вона сказала, що водій спочатку щось запитав людей, а потім втік. У підприємстві, яке обслуговує маршрут, журналістів зустрів ось цей чоловік. Повідомив, керівництво йому наказало нікого не пускати, мовляв, карантин. Позвонили по телефону, сказали, ніхто общатися не буде. В связи з карантином. Ви ще роз'їхалися, откуда ж я не знаю, що ми тут. Я без поняття. Утім, виникає питання і до водія, і до перевізника, про який карантин йде мова, якщо, за словами свідків, на момент ДТП у салоні мікроавтобусу було повно людей. За словами дівчини, яка їхала, десь було 20-25 людей, тобто було багато стоячих місць, всі сидячі були заповнені, ще було багато стоячих місць. Тим часом, окрім слідчих дій та встановлення місцезнаходження Гора Керманича, міське управління транспорту проводить службову перевірку. Управління транспорту також проводить перевірку відповідно до наших договірних зобов'язань з перевізником. Перевірка проводиться ретельно, тобто ми перевіряємо законність прибування даного транспортного засобу на маршруті, чи проходив водій всі відповідні регламентні перевірки перед виїздом на лінію, тобто перевірка на стан здоров'я. У мережі подейкують, що саме цей водій восени 2018 року неподалік зупинки площа Пушкіна збив велосипедиста. Це підтвердили в головному управлінні Нацполіції області. І на момент тієї ДТП за кермом чоловік перебував у стані сп'яніння. Утім, тоді Керманич відбувся лишень штрафом. У мережі кажуть, шофер до моменту вчорашньої ДТП поводив себе дуже підозріло. А у салоні маршрутки люди начебто бачили пляшки від слабоалкогольних напоїв. В міському управлінні транспорту кажуть, проводять всебічну перевірку. Деякі вислови, ну, вже є у нас в пресі, статті, що даний перевізник був учасником дорожньо-транспортних пригод. Також ми за цими фактами проводимо також цю ж паралельну перевірку. Зараз відповідний запит відправлений до патрульної поліції міста Запоріжжя про підтвердження або непідтвердження даних фактів. Я знаю майже точно, що на даний час водій, який мог бути за рулем даного транспортного засобу, обмежень на право керування немає. Тобто законних підстав для того, щоб не допустити, у підприємства не було. А так це чи ні, ми дочекаємося відповідь від поліції. За результатами перевірок на компанію перевізника може чекати щонайменше штраф. У іншому випадку – розірвання договору. Якщо буде сукупність факторів перевищувати, ну, дозволені договірними відносинами, ну, сам факт, що водій з них з місця пригоди – це вже дуже велика підстава для того, щоб розглядати це питання. Тим часом правоохоронці встановлюють місцезнаходження водія. За даним фактом, слідчим відділенням розслідування злочинів у сфері транспорту відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Якщо ж чоловіка знайдуть, а його провину доведуть, суд може призначити йому, як і кілька років тому, штраф. І це найлояльніша санкція інкримінованої статті. Утім, Кримінальним кодексом передбачене і інше покарання – або до 2 років виправних робіт, або до півроку арешту – чи навіть до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортом до 3 років або без такого.
У селі Преображенка Запорізького району палав будинок. Повідомлення рятувальники отримали 30 січня о 7 ранку. Горіли домашні речі та меблі в приватному будинку. Вогонь встиг розповсюдитись на 20 квадратних метрів. Втім, вже о 8:20 рятувальники приборкали полум'я. Схожий випадок трапився і в селі Полтавка. Там також 30 січня горів будинок. В кімнаті палали речі та меблі. Рятувальникам також вдалося швидко приборкати займання. Причини загорянь тепер встановлюють слідчі. Правоохоронці розкрили замах на вбивство. 29 січня раніше судимий 30-річний мешканець одного з сіл Павлівської ОТГ випивав спиртні напої разом зі своїм 22-річним знайомим. Раптово виник конфлікт. В результаті старший чоловік наніс своєму опоненту удар ножем в область грудей. З проникаючим колоторізаним пораненням потерпілого було госпіталізовано до лікарні та надано медичну допомогу. В ході огляду місця подій працівники поліції виявили та вилучили речовий доказ – ніж. Зловмиснику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Мешканка Запоріжжя намагалась нелегально продати до Російської Федерації старовинні ікони. Втім, не вдалось. Під час спроби перевезення антикваріату автомобіль затримали представники Служби безпеки України. 44-річна підозрювана товар заховала у коробку, підписала «Рибальські снасті». Чоловік, який перевозив пакунок, начебто нічого про ікони не знав. Мовляв, жінка за гроші попросила переправити речі до РФ. Оперативники спецслужби затримали в пункті пропуску Гоптівка автомобіль, в якому серед особистих речей перевізника було вилучено пакети, в якому саме знаходились 5 старовинних ікон, датованих 19 століттям. Оперативники встановили, що своїх закордонних клієнтів зловмисниця підшукувала через інтернет на спеціалізованому сайті. Вилучені предмети старовини направлено на відповідні експертизи. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. В урочищі вирва рибалити не можна. Втім, це правило часто порушують браконьєри. 29 січня співробітники сектору поліцейської діяльності на воді та Державного агентства рибного господарства України в Запорізькій області провели спільне відпрацювання на річці Дніпро. Під час відпрацювання складено 14 протоколів про адміністративні правопорушення за ознаками статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил використання об'єктів тваринного світу. Крім того, порушники мають відшкодувати збиток у сумі близько 7 тисяч гривень, завданий незаконним виловом риби. Також на скальних берегах урочища правоохоронці виявили та вилучили 10 держаків для лову риби з забороненим знаряддям, так званими павуками. Вилучене доставлено до найближчого причалу, де було знищено. Того ж дня правоохоронці під час відпрацювання узбережжя плавневої частини Каховського водосховища на вулиці Микола Ласточкіна виявили підозрілого чоловіка. Під час проведення поверхневого огляду 39-річного місцевого мешканця знайшли згорсток з наркотичною речовиною. За попередніми даними, Альфа-ПВП. Крім того, медичним оглядом встановлено, що чоловік знаходився в стані наркотичного сп'яніння. В крові його виявлений метадон. За фактом зберігання наркотичної речовини відкрите кримінальне провадження. Слідами харківської трагедії на Запоріжжі тривають перевірки геріатричних закладів. Співробітники ДСНС вийшли у рейд та перевірили дотримання пожежної безпеки в приватних закладах геріатричного профілю. Разом з інспекторами в цих закладах побували і наші журналісти. Вони і розкажуть деталі. Шевченківський район Запоріжжя. У цьому будинку діє приватний пансіонат. Журналістів та інспекцію тут зустрічають привітно. Добрий день. Ребят, пожалуйста, бахили, все ми вам видаємо, ви, пожалуйста, соблюдайте. Спочатку – ознайомлення керівництва пансіонату з метою перевірки. Візьміть, будь ласка, посвідчення на право проведення позапланової перевірки. Перевіряють план евакуації, наявність вогнегасників та евакуаційних виходів, а також їх доступність. Це ж вона вогнегасників. Угу. У нас 4 вогнегасника ВП-5 і 2 по 3 кілограми. Щоб евакуаційний виход не був замкнений. Ніколи. Бачите, да? Каструлі сюди носять. Да. Керівник пансіонату пані Ірина каже, діє заклад уже 2 роки. Цей будинок орендували. Відповідна документація є. Окрім керівника, тут працює ще 2 жінок. А скільки людей у вас зараз приходить? 19 чоловік. 19 чоловік, да? У вас теж інструктують з питань пожежної безпеки, да? У цьому будинку немає протипожежної сигналізації. Утім, керівництво певнить – це поки що.
Будуть монтаж робити її. І ну, як тільки зроблять, якщо треба, я вам наберу. Якщо треба, я вас повідомлю, що ми вже при повному параді. Ну, надіюсь, що вони зроблять це за вихідні. То за вихідні ви кажете, що... Ну, вони так сказали, так. Та фірма, яка нам це буде допомагати робити, ну, точніше, вони це роблять, розробляють вони з ліцензією, вони мені пообіцяли на вихідні. До інспекції тут поставились з розумінням. Пані Ірина певнить, попри невеликий дохід, пожежній безпеці приділяють максимальну увагу. Тим більше після харківської трагедії. Все, що можемо, зробимо. Якщо щось не доробили, будемо виправляти, що по нашим і фінансовим можливостям. Проінспектували сьогодні і ось цей приватний пансіонат, що також у Шевченківському районі Запоріжжя. Рятувальники зазначають, в обох випадках недоліки однотипні. Це поки що не обладнана пожежна сигналізація у місцях перебування людей та по будівлі. У будинку, який ми перевіряли першим, відсутні, на жаль, заміри опороізоляції та спрацювання приладів захисту. З приводу цього пансіонату встановлені грати на вікнах, що є недопустимим, адже евакуація людей ускладнюється у разі виникнення надзвичайної ситуації, пожежі та будь-якого також стихійного виходу. А це вже Вільнянщина – Любомирівський психоневрологічний інтернат Запорізької обласної ради. Наразі тут перебуває більше 200 підопічних. У нас був відремонтована пожежна дорма, яка повинна бути проведені інструктажі всіх наших, повторні інструктажі всіх наших працівників, проведені навчання, вогнегасники всі перезаряджені, пожежні сигналізації у нас установлені в корпусах, в житлових приміщеннях. Серед нарікань – дерев'яні конструкції даху, не оброблені вогнезахисним розчином. На це потрібно 200 тисяч гривень. Департамент разом з обласною радою сьогодні-завтра буде вже вирішуватися питання про фінансування тих чи інших заходів щодо пожежної безпеки, в тому числі і обробка дерев'яних конструкцій. Всі заявки ми подали, всі необхідні документи вже подано до департаменту та обласної ради. І ми сподіваємось, що в цьому році все-таки вже зробимо всі обробки. Також серед проблемних питань – незаповнена водойма. Керівництво закладу каже, недолік усунуть якомога скоріше. Утім, у випадку надзвичайної ситуації воду подавати є звідки. У нас є водойма, пожежна водойма там, у нас є ще резервуари з водою, які підладнано для приєднання пожежного гідранту, ну, пожежного крану до машини. І у нас є басейни з питною водою, які заповнені. Утім, скільки взагалі є часу, аби власникам таких закладів виправити усі недоліки? Та які недоліки виявили фахівці протягом сьогоднішнього рейду? Орієнтовно місяць-два, я думаю, буде достатньо для усунення порушень. Відсутність автоматичної пожежної сигналізації, відсутність вогнезахисної обробки дерев'яних конструкцій, відсутність зовнішнього та внутрішнього протипожежного водопостачання, непроведення технічного обслуговування вогнегасників та відсутність замірів опороізоляції електропостачання. Перевірки триватимуть і надалі. Станом на 3 лютого 2021 року співробітниками вже проведено 3 перевірки та ще тривають 10 перевірок відповідних суб'єктів. Патрульні спіймали ймовірного грабіжника. У суботу на вулиці Маршала Суця стався конфлікт. За словами заявника, невідомий чоловік побив його і забрав сумку, в якій знаходились документи та гроші. Потерпілий надав опис нападника, і ці дані одразу отримали всі екіпажі. За деякий час на зупинці громадського транспорту патрульні побачили громадянина, схожого за прикметами. Під час спілкування 45-річний чоловік зізнався у скоєному та повідомив, що речі потерпілого знаходяться в його помешканні. Зі згоди порушника поліцейські оглянули квартиру і виявили там сумку заявника. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Грабіж, поєднаний з насильством». Підозрюваний може провести за ґратами найближчі 6 років.
Запорізьке відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Запорізькій області повідомляє, за період з 31 січня по 5 лютого сталося 4 нещасних випадків на виробництві. Один з них – смертельний. Також надійшло 21 повідомлення про випадки гострого професійного захворювання у медичних працівників закладів охорони здоров'я Запоріжжя. У них підозрюють коронавірус. Хроніка подій готова до співпраці зі свідками надзвичайних ситуацій. Інформацію про порушення кримінального чи адміністративного кодексу повідомляйте за телефоном, вказаним на екрані. За наявності фото та відео можете надсилати їх на електронну скриньку lavret@tv5.zp.ua. Ви дивились хроніку подій. Я бажаю вам не стати головним героєм нашої програми. Бережіть себе та оточуючих. Хай щастить!